Ну що, можете подивитися на цей шедевр. Моя сьогоднішня робота. Значить, видобув я цей отвір, щоб, нагадую, сюди буде заходити стільниця. Вона буде в стіні. Я думаю, що я її це прогрунтую і тут її приліплю. Там є 1,5 см, щоб поставити її. Я думаю, що мені того стане. Так що так, народ. Цю роботу зробив. Хоч щось нині.